По вулиці Синенка повним ходом йдуть роботи. Комунальники готуються до монтажу вузлів. Тобто збирають частини труби в одну цілу, аби потім вкласти тут новий водопровід. Зазначають, заміна труби необхідна, бо на старій постійно траплялись пориви. Это правильно делают, хорошо делают. Меняют на пластиковые, не будет порывов. Это делает очень хорошо. Как только начинается холода, так были порывы. А это сейчас делает, это прекрасно, мы довольны. Ремонт водопроводу виконують особливим методом буріння, який рідко застосовують в Україні. Процес починається біля труби. Спочатку монтують установку, а потім запускають її під землю. Після чого вона виходить з іншого боку. При цьому апарат працює під землею і не руйнує асфальт. Данный водопровод, он, по-моему, 71 года у нас, и износ его, процентов на 80 уже. То есть тут здесь и планируется, как я сказал, 570 метров трубы заменить. Планируется заменить 315 трубу, 86. На сегодняшний день труба уже вся уложена. То есть подрядчик, в принципе, оперативно за буквально 1,5 месяца выполнил трубу. Трубопроводы на данный этап все смонтированы, затянуты. Сейчас выполняется установка, монтаж узлов, чтобы в течение 1,5-2 месяцев запустить водопровод и сдать в эксплуатацию. Ремонтні роботи планують завершити вже наприкінці липня. Далі перейдуть до найбільш аварійних ділянок міста – Хортицького району та Солов'їного гаю. Юлія Демиденко, Юрій Поворознюк, телеканал «ЗЕТ».